Підприємці міста Хуст зустрілися з членами бізнес-спільноти Board. Board – це організація, покликана сприяти розвитку бізнесу кожного її учасника через обмін досвідом, компетенціями та зв'язками. Зустрівшись на Закарпатті, підприємці з усієї України познайомилися з потужностями масштабного деревообробного заводу Wood International. Наша бізнес-спільнота представлена в 10 українських містах. І крім тематичних зустрічей з бізнесменами, на яких ми обговорюємо актуальні теми, допомагаємо бізнесменам реалізовувати їхні плани задуму, ми знайомимо також з їхніми виробництвами. В нашому випадку сьогодні ми завітали до нашої учасниці Вікторії Олексович на завод Wood International. Сьогодні вона про нього нам розкаже. І ми запросили наших учасників і їхніх друзів-підприємців для того, щоб вони дізналися більше про те, чим займається Вікторія. Ну, в Board я попала не так давно, але надзвичайно щаслива, що потрапила в цю спільноту, тому що це бізнес-спільнота, яка об'єднує підприємців не тільки з Закарпаття чи якоїсь однієї області, а з усієї України. Чим добре бути членом цього клубу? Ми, як підприємці, маємо багато різних запитань, які в нас виникають у зв'язку з діяльністю. І коли в нас є якийсь запит, то це підприємці з усієї України. Зараз клуб нараховує вже близько 600 учасників. І всі учасники, які мають якийсь досвід чи можуть щось порадити, приймають участь у вирішенні твоєї проблеми. Wood International – це деревообробне підприємство, що займається переробкою дубу для виготовлення клепок, а також альтернативних виробів для дозрівання вина. Працюють на експорт продукції до Франції. Серед цілей – вийти на ринки Індії, Китаю, Чилі, Австралії та ПАР. Ми спеціалізуємося на деревообробці, але не традиційна деревообробка, тобто це просто пилорама. А ми виготовляємо клепку для бочок. Клепка, тобто це ті дошки, з яких складають потім бочку. І біля цього це бочка – це традиційна витримка, а не традиційна – це альтернативна витримка. Тобто це кусочки різні деревини, різного розміру, різної форми, які, ну, скажімо так, бочка всередині, які використовуються для витримки в чанах і різних інших нейтральних ємностях. От саме цю альтернативну продукцію ми і виготовляємо. Wood International – підприємство. Ви знаєте, при всій зайнятості міського голови я залишив усе і прийшов сюди, щоб зустрітися з людьми. Ми зустрітися з спільнотою, бо керівництво цього закладу заслуговує на високу повагу. Я не буду зараз говорити банальні речі, за скільки людей працює, більше 120. Я не буду зараз розповідати за ті податки. Я просто хочу сказати за високу культуру виробництва, яке має місце на цьому підприємстві. Разом набагато швидше. Гасло спільноти Board. Досвід знайомства з різними видами бізнесу зветься Company Visit. Така практика дає змогу підприємцям черпнути чимало ідей з різних галузей, надихнутися, зав'язати нові знайомства та в подальшому сформувати кластери. Насамперед, я вважаю, що Закарпаття має дуже багато таких проєктів, які потребують на увагу дуже класних багато бізнесів, дуже багато є, скажімо, незайнятих таких ніж. І я впевнена, що зовсім скоро з'являться нові підприємці. Спільнота Board дуже допомагає в тому, що ти можеш отримати там якусь підтримку, ти можеш знайти якихось підрядників, партнерів, не виходячи з офісу в Хусті, наприклад. Вікторія, наприклад, знайшла собі директора, який приїхав до неї з Києва через спільноту Board. Інші учасники знайшли партнерів потенційних по всій Україні. Ну, на самом деле, именно что про Board касается, здесь в нём участвуют опытные разные бизнесмены, и очень круто, когда они приглашают участвовать со всех маленьких и больших городов для того, чтобы опять-таки найти решение каких-то проблем или решений на сегодняшний день. Мені приємно взагалі знайомитися з новими людьми з бізнесовою спільнотою нашого краю, тому що якраз такі спільноти об'єднують, дають можливість тобі рости. Залишилася ментором спільноти, вже давала навіть зустріч про вже розповідала на зустрічі про клієнтський сервіс. І моя компанія, ми вже за цей період 3 місяці перебування виросли, тому що вийшли за межі інфопростору Закарпаття. Ми спілкуємося в чатах з бізнесменами всієї України, отримуємо поради. Загалом учасники бізнес-спільноти, що відвідали Закарпаття, підкреслили, що цей край має багато потенціалу для розвитку підприємницької діяльності різних напрямків. Та є кілька «але», на думку Василя Ябрика, ментора клубу Board. Потенціалу закарпатського регіону щодо там промисловості або там виробництва є досить великий. Ми на сьогоднішній день бачимо, що є достатня кількість виробництв у різних сферах, і до мене там до недавнього часу це було
невідомо, що є в Закарпатті саме такий виробник. І проблема закарпатських бізнесів і підприємств в тому, що бізнес не знає один одного. Це я вже сказав, і не довіряє один одному. Ну, я вважаю, що будь і успіх будь-якого бізнесу полягає в тому, що люди повинні працювати довго. Якщо ми думаємо про короткостроковий успіх, то він дуже короткостроковий зупиняється. Якщо ми плануємо щось довше, то відповідно і маємо дивитися трошки вперед. І я вважаю, що успіх полягає також, велика запоруха успіху в тому, це щоб залишатися завжди людьми. Неважливо, який в тебе успіх, але найважливіше завжди залишатися людиною. Дуже часто люди в бізнесі чогось досягають, але забувають, що вони люди в першу чергу. Спілкування бізнесмени та бізнесвумен продовжили в комплексі V&P, де мали нагоду продегустувати напої, витримані в ємностях, зроблених з продукції деревообробного заводу Wood International, та посмакувати стравами закарпатської кухні.